Меня зовут Злата. Михаил, я из Украины, Киев. Меня зовут Вова. А я приехала из Украины из-за того, что началась война. В Поморье я захотела быть полезной людям и использовать свои навыки как волонтера. Ми працюємо за това, що децата і возрастні є полезно да се адаптират і інтегрират в Болгарія. І основна задача волонтерського центру – це дати можливість дітям отримати нормальне дитинство в цій ненормальній ситуації, щоб у дітей були нові друзі, нові знайомства і найкращі спогади о часі, проведеному в Поморі.